меморіальна дошка з'явилась на проспекті Шевченка, 6/6. За цією адресою після війни проживав герой Радянського Союзу – генерал-майор танкових військ, військовий розвідник Семен Давидович Кремер. У роки війни під егідою радянського посольства він працював у Лондоні під прикриттям військовим розвідником. Йому вдалося завербувати цінних агентів і отримати інформацію про створення атомної бомби в Британії та США. Йому вдалося отримати дуже важливі матеріали і документи, які впоследствии допомогли Совєтському Союзу створити атомну бомбу. Це важливий фактор. Тоді його життю загрожувала небезпека. Семена Кремера відкликали у Москву і відправили на фронт у танкові війська. В апреле 44-го года его уже один раз представляют к званию Героя Советского Союза, но вручают ему орден Красного Знамени вместо этого. Тем не менее, он идет дальше. Он участвует в освобождении части Прибалтики, выходит к Балтийскому морю і отримує звання Героя Совєтського Союзу. Ініціатори заходу зазначають, що хочуть увіковічнити пам'ять героїв війни, аби молодше покоління їх знало і завдячувало за своє життя. Це герої, які всіх об'єднують незалежно від нації. Ми хочемо показати, що люди не повинні бути забуті. Ми повинні показати геройське минуле нашої країни, наших людей. Це важливо для того, чтобы наши дети не выросли подлецами, предателями или равнодушными. Они должны понимать, что были герои своей эпохи, которые освобождали мир от нацизма, которые дали всем нам сегодня жизнь. У планах відкрити ще дві меморіальні дошки – повному кавалеру Ордену Слави Сергію Очаковському та колишньому в'язню Богданівки, почесному громадянину Одеси Якову Маніовичу. Вікторія Сінько, Микита Каракой, телеканал «Медіаінформ».